Радикальна партія. Ми подали поправок багато до цього законопроекту, і значна частина з них врахована. І тому я скажу загалом позицію нашої команди. Наша команда голосуватиме за цей закон. Ми голосуватимемо за будь-які закони, які дадуть можливість відновити мир в Україні і територіальну цілісність. Але мир справедливий і мир чесний, тому що будь-яка війна закінчується миром. Тільки є дві дороги до миру. Одна дорога поразки, інша дорога перемоги, як казав Вінстон Черчилль. Команда Ляшка пропонує йти до миру і відновлювати мир і об'єднувати країну дорогою перемоги. Не здаючи національні інтереси, поважаючи права людей, поважаючи українців, відстоюючи національні інтереси України, як всередині країни, так і ззовні. Тому що ніхто не дасть миру Україні, якщо ми самі себе не захистимо. Зрозуміла позиція вашої фракції. І наскільки...